України хор влаштовуємо флешмоб в підтримку Православної церкви в Україні. Allora noi siamo il coro della Kiev di Ucraina che per mantenere il cristianesimo dell'Ucraina che ci hanno attaccato. Яка сьогоднішнього дня переслідується у нас вдома. Che oggi da tutte le parti dall'altra parte come si chiama, di Patriarca di Kiev, che è un rascolnico, ci hanno attaccato, quindi І просимо вашої підтримки. e noi chiediamo anche il vostro sostenimento. Ми вітаємо нашого блаженнішого митрополита Онуфрія і висловлюємо йому нашу щиру підтримку і бажаємо всім вірянам Української Православної Церкви і блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію многое і благая віка.